Атла з Україною в серці. Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні я прочитаю вам погоду у Тернополі. 13 січня у Тернополі ранок буде безхмарним. Погода зміниться вже у середині дня, і небо у Тернополі вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Без опадів. Температура повітря в день – 1-3 градуси тепла. Вночі – 1 градус морозу. Цього січня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Температура вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень від 2 до 7 градусів тепла. Бажаю усім тернополянам мирного неба над головою та найшвидшого потепління. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.